Сьогоднішню програму починаємо з гарної новини. Емілія, героїня однієї з наших передач, знайшла нову родину. Від щирого серця вітаємо тебе, Емілія, і твоїх нових рідних. Бажаємо вам щастя на довгі роки. Якщо Емілія вже вдома, то Карина, про яку ми вже розповідали, все ще чекає на сім'ю, знаходячись в дитячому закладі. Карина активна, весела, небайдужа до всього, що її оточує дівчинка. Їй дуже потрібна родинна підтримка, адже Карина, як і кожна дитина, потребує захисту і любові дорослих. А з завідувачем сектору захисту прав, свобод та законних інтересів дітей Служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації Анастасією Шашловою ми поговоримо сьогодні про те, як зробити так, щоб заняття на комп'ютері були для дітей цікавими, корисними і такими, що не шкодять здоров'ю. Кариночка, розкажи, пожалуйста, вот о своїх заняттях, які тобі подобаються, которыми ти можеш займатися, не знаю, допустим, цілий день подряд, з утра і до самого вечора. Благо, сейчас каникулы, учиться не надо. Рисовать, браслеты плести. Ну, что еще? Люблю девочек заплетать, косички там такое. В каком классе ты учишься? В 8-м. Что-то есть такое, вот, что тебя в школе очень-очень увлекает, скажем так? Ну... Может быть, какой-то предмет, может быть, какой-то, ну, действительно, предмет, вот какой-то учитель, да, который тебе нравится, и предмет тебе нравится. Есть что-то такое? Ну, да. Ну, там, братья. Ну, так прекрасно, труд. Да, что вас учат? Вы шьете, вы готовите, что сейчас, вот как это все выглядит? Соломы плетем, вяжем. Бисером яйца там плетаем, рисуем бисером. А как ты думаешь, ты вот человек больше такой вот творческий, романтический, или все-таки серьезный, какой-то такой вот со складом ума, может быть, таким физико-математическим? Больше творчества. А что бы хотела в жизни? Что бы ты хотела? Как бы ты хотела продолжать свою жизнь вот в профессиональном, может быть, плане? Не хочу выучиться, работать по специальности. А какую ты специальность уже себе вот ты выбрала? Да, хочу сильно стать парикмахером. Хочу выучиться и выйти замуж удачно. А семью бы ты какую хотела? Большую? Или вот чтобы были там мама, папа, то есть ты, твой любимый человек и ребенок? Я хочу большую семью. Насколько большую? Не знаю. Чтобы была я. Мама, брат, сестра, мой любимый человек и мой ребенок. А как ты думаешь, вот для чего нужны родственники, да? Для чего они важны каждому человеку? Без них просто никак. А что никак? Вот можно себе, смотри, нет родственников, нет обязанностей, все, сделаешь, что хочу, вот как хочу, то и ворочу. Нет. Родственники, наверное, нужны для любви, да, близкие да. люди? Для любви, для понимания. Для взаимопомощи, правда же? Ну да. А как ты думаешь, вот что для человека самое главное в жизни? Для любого человека, для мужчины, для женщины, для ребенка? Самое главное – это семья. Любовь. Взаимопонимание. Ну и все вроде. Thank you.
Вітаю, шановні друзі. Наша програма знову у службі у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Ми продовжуємо розмовляти з Анастасією Шашловою, фахівцем служби. І сьогоднішня наша тема – шкідливий вплив комп'ютера на дитину. От як зробити так, щоб улюблений комп'ютер і для дорослих, і для дітей був лише цікавим і корисним, а ніяк не шкідливим. Будемо дізнаватися просто зараз. Так, дійсно, зараз у кожній оселі в нас є комп'ютери, а інколи і не один, і наші діти дуже захоплюються ігрою на комп'ютері і певними своїми забавами іншими. Як же ж дійсно організувати роботу за комп'ютером дитини так, щоб він шкідливо не впливав на її здоров'я? Оскільки під час літніх канікул частіше за всього дитина може залишатися наодинці сама з собою, тому вона дійсно починає трішки зловживати, скажімо так, сидінням за комп'ютером. Які ж є ризики, які можуть виникати під час роботи за комп'ютером? Ну, дійсно, батькам потрібно знати, що в першу чергу це ризики, які впливають на зір дитини. Очі дітей зазнають навантаження під час роботи за комп'ютером і тому можуть і знижувати різкість зору, і втомлювати очі, і такі інші негативні чинити вплив. Крім того, під час сидіння за комп'ютером дитина перебуває у обмеженій позі. Це і м'язи в неї певним чином не працюють, це і навантаження на хребет, на руки, на шию. І це також може впливати, якщо тривалий час дитина перебуває в такій позі, на її здоров'я. Ну і, звичайно, це психічна навантаженість, скажімо так. Окрім того, що дитина може грати і отримувати якесь розвантаження, якщо час перебування дитини за комп'ютером збільшується, то навпаки психіка дитини може втомлюватися і це може негативно впливати на її розвиток. Так, ми знаємо, що існують певні обмеження по часу перебування дитини за комп'ютером. Якщо це дитина до 6 років, до шкільного віку, то перебування її за комп'ютером може бути не більше 20-25 хвилин на добу і обов'язково з перервами. Одну-дві перерви під час цього часу потрібно зробити. Якщо це дитина 7-8-9 років, то цей час обмежується 40 годинами. І також потрібно робити певні перерви. Дитина повинна робити або якусь гімнастику, або відволіктися, зробити там якісь інші свої справи по дому або зателефонувати друзям. Якщо це дитина 9-11 років, то такий час обмежується не більше, ніж 1,5 години на день. І, звичайно, також переривається цей час на якісь інші справи. Також є певні вимоги до місця, де знаходиться комп'ютер, де дитина займається своїми справами за комп'ютером. Потрібно, щоб були стілець відповідно до зросту дитини, щоб обмежити навантаження на хребет дитини. Крім того, розташування монітора повинно бути приблизно 50-70 см від очей дитини. Потрібно, щоб було освітлення, і освітлення повинно направлене бути як не на екран, так і не в очі дитини. Воно повинно бути десь збоку, щоб не навантажувати зір дитини. Ну і якщо ці всі вимоги є, вони виконуються, то і вплив на дитину стає менш таким інтенсивним. Ну, на жаль, інколи наші діти можуть відчувати таку психологічну залежність від комп'ютера або ознаки психологічної залежності від комп'ютера. Батькам потрібно про них знати, і якщо вони тільки починають десь проявлятися в дитини, потрібно їх підмічати і
вже контролювати ситуацію. Так, якщо у дитини спостерігається непереборне бажання сидіти за комп'ютером постійно, і вона очікує бігом-бігом щось, зараз я зроблю, і ось-ось я вже буду сидіти за комп'ютером, це є однією з ознак психологічної залежності. Якщо дитина не може відволіктися від комп'ютера, і якісь там справи, якщо її відволікають, вона дуже дратується, роздратована, що її відволікли, це також може бути ознакою вже психологічної залежності від роботи за комп'ютером. Крім того, якщо дитина забуває, коли вона сидить за комп'ютером, забуває про навчання, забуває про зустрічі з друзями, про якісь свої обов'язки. І, знаєте, сів на 5 хвилин, а встав, а там пройшло вже 2 години. Це також є ознакою того, що дитина вже не контролює свою поведінку, коли вона працює за комп'ютером. Звичайно, ці всі моменти потрібно відслідковувати, якщо ви бачите в своїй дитині такі ознаки, потрібно обмежувати час перебування за комп'ютером. Взагалі, потрібно для того, щоб не було таких випадків, змалечку дитинку привчати до культури поводження з комп'ютером. І заздалегідь обговорювати час, скільки дитина проведе за комп'ютером. Розказувати дитині в міру її віку, який негативний вплив від комп'ютера. Якщо це маленька дитина, можна сказати, що будуть там боліти або очі, або голівка, і тому багато не можна проводити часу за комп'ютером. Якщо це дитина постарше, то можна більш глибоко їй розповісти, який шкідливий вплив для неї може мати комп'ютер. Ну і, звичайно, якщо ви знаєте особливості своєї дитини, то спонукати її більше до захоплень, які не пов'язані з комп'ютером. Щоб вона зустрічалася зі своїми однолітками, щоб в неї були певні хобі, щоб вона отримувала задоволення від діяльності, не пов'язаної з комп'ютером. І тоді, дійсно, комп'ютер буде таким засобом інформаційної, скажімо так, інформаційного розвитку дитини, засобом для її навчання, який полегшує навчання, і психологічна залежність ніколи не буде супроводжувати вашу дитину поряд з комп'ютером. Вона навчиться їм ним користуватися і добре буде з ним поводитись. Дякую вам за корисні поради, ще корисні поради, які ми вислухали. І дійсно, я дуже сподіваюся, що наші телеглядачі скористаються ними у спілкуванні зі своєю дитиною. А вам, шановні телеглядачі, в котрий раз хочу нагадати, наші діти – це наше свято. Якими вони будуть, це залежить лише від нас. І давайте у цей літній період будемо використовувати для того, щоб ще більше бути зі своїми дітьми, спілкуватися з ними, дізнаватися про них щось нове, а вони будуть дізнаватися щось нове про нас, і тоді в наших сім'ях все буде добре, обов'язково. Я ж прощаюся з вами, до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.